Ви святкуєте День Святого Валентина? Так. Де ви святкуєте його? Де ми його святкуємо? Там десь гуляти на суші, да. Десь там посидимо. Святкуєте День Святого Валентина? Ні. Обов'язково. А що ви даруєте? Ну, цього року планую подарувати фотокнигу. Чудесно. А де ви святкуєте? Ну, швидше за все в місті. Ви святкуєте День всіх закоханих? Так, святкую. А що ви даруєте один одному? Секрет. А де ви святкуєте? Вдома. Чи ж гуляти? Дякуємо. Так, ми святкуємо. Кожен рік не пропускаємо жодного року. Що ви даруєте? Ми завжди даруємо кожен рік подарунки, купляємо в крамниці «Схід». Ой, дякую. До побачення.